Швейцарська прокуратура підтвердила, що розслідує справу так званого «золота» Януковича. Утім, через таємницю слідства деталі не оприлюднюють. Нагадаю, в понеділок генпрокурор України повідомив, що в Швейцарії знайшлося золото, яке вивезли за кордон за часів президентства Януковича. Власника Луценко не назвав через таємницю слідства, але зазначив, що скарб належить особі з оточення президента-втікача.